Вітаю, Віроніка, ти налаштована? Доброго дня, Ігоре Володимировичу. Я не налаштована, та дещо засмучена. Якраз зараз по телевізору йде остання серія серіалу «Бетховен». Похвально. Це дуже чудово, що ти дивишся фільми про композиторів. Композиторів? Так. Бетховен – це видатний композитор. Так от, виявляється, хто написав «Собачий вальс». А чому «Собачий»? Так це ж серіал про собаку. А що це без щільних написати? Місячну сонату, наприклад, коли він був ще не собакою, а вміло складав музику. Композитором? Так. До речі, ми сьогодні будемо розбирати твори відразу трьох композиторів. Оптом? Без знижок і поблажок. А головне, без виконавського браку. Який такий брак? Брак, між іншим, це союз між чоловіком і жінкою. Так що в мене не може бути жодного браку з нотами. У мистецтві, Вероніка, неможливого мало. Головне – це добре працювати на уроці, так що наберись терпіння, сил. Загалом, Вероніка, будь мужньою. Я не можу бути мужньою, я ж дівчинка. Ого! Зберися, будь серйозніше. До речі, крім Баха і Каркасі, нам належить сьогодні розбирати так само і Бетховена. Бетховена? Того самого? Так. А ти що, не любиш цього геніального композитора? Ні, категорично не люблю. А чому ні? Юрій Володимирович, а ви його бачили? Він для мене занадто старий і кудлатий. Thank you.